Хочу сказати, що нас переведено двох дітей із Маріуполя, які отримали травми. Стан їх задовільний. Патологія. Доброго дня. Доброго дня. Минулий інститут ортопедії травматології. Добрий президент, який замовляв. Добрий день. З днем народження. Клас. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Как самочувствие? Нормально. Нормалюк? Да. Молодец, выглядишь классно. Вы красивый хлопец. Вообще. Ну и что тут? Золото-бриллианты? Да. Майже. Майже. Ну почти. Ну, золото-бриллианты, ну, все тут. Зараз ми його перев'язали, стан задовільний. Будемо відновлювати функцію кінцівки, кінцівка збережена. Все буде нормально? Так. Ну, да. Будемо реабілітологи, психологи, неврологи, ми всі тут гуртом допоможемо хлопцю стати на ноги. Хорошо. Дуже хорошо. Клас. Так, де ж день народження? Ми тебе привітаємо. Муж нічого не робити? Так. Айпад. Є айпад. Пойде? Пойде. Ну, сразу распаковывать. Ну, я очень благодарна Ирочке. Ирочке, всей команде. Вообще, я в шоке, честно говоря. Я бы одна никогда не справилась, потому что это, ну... Это счастье? Да, да. Здорово. Нет слов, Ир, честно тебе говорю. Что ж, честно. Да що ти показуєш? Ні, все, велика команда, всі працювали. Андрій Борисович, всі тримали на контролі. Це правда. Дякую вам. Тільки завдяки команді. Все нормально. Все буду нормально. Молитися за всіх, хто мені допоміг. Я їх перший раз бачила, але я такої допомоги простої жінці я не ожидала, чесно. Я в шокі. Ми всі такі прості. А головне, що... Маленький. Вот это самое главное. Да. Это рада. Самое да. главное. Ну что-то еще надо? Нет. Все я в порядке? Доволен. Ты доволен? Да. Он что-то скажешь? Будь здоров. Да нормально. Нормально. До побачення. До побачення. Всего найкращего. Спасибо. Кира, привет. Как дела, Кира? Хорошо. Рады бачить. Доброго дня. Здравствуйте. Приветствую. Здравствуйте. Здравствуйте. Чувствуете как себя? Чувствуем нормально. Усталий, ну щасливий, да. Стан задовільний, була вміна кожного рана, обличчя та шиї, там повиділяли ці уламки, і сьогодні вже їх подивилися і отолярингологи. Нам многие говорили, що не вийде, многие не вірили, вот, но слава Богу, ж вийшло. Это благодаря спасибо. Спасибо. Вам от нашей семьи, от всех нас большое спасибо. Взаимно. От людей спасибо. Спасибо. Да. Вы меня не смущаете. Так, у нас тут такой подарок. Пойдет? Хотела же, правда. Пожалуйста. Ну надо же. Вот, ну, слава Богу, получилось. Сейчас что-то планировать вот такое, ну, я даже не знаю, что. Поэтому как бы вот так вот. Да. Ликуйте дитину. Все буде добре, нічого не плануйте. Спасибо вам. Окрім цього. Спасибо. Все, спасибо. Удачі. Вам. Ну давай. Пока. Будь здоров. До побачення.